сьогоднішнього митрополита передати вам ці засоби, які виготовляє церква для наших людей, які потребують. І звичайно, що тут Чайська лікарня, де на передньому краї цієї боротьби, і церква, бачачи цю потребу, необхідність допомогти, звичайно, з радістю це робить. Нехай Господь допоможе нашим лікарям, які віддають своє здоров'я і свій час, і стільки зусиль роблять для того, щоб дійсно перебороти цю страшну недугу. Нехай Господь вам допомагає, а ви в міру своєї можливості будемо теж старатися вас підтримати. Дякую. Дякую вам за труди. Я сьогодні на правах запрошеного. Владика тут головний. Я просто як... Зараз немає Владик. Ми виконуємо місію блаженства. Ну, це від блаженства, що хай людям допомагає. Дуже дякую. Спасибо, Господи. Будемо старатися колективом.